Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Організовувати флешмоби, я вам нагадаю, вміють і в Європі. От, наприклад, розпочав його Шарль Мішель, який вже привітав Путіна. Отак і сказав: хочу привітати Владимира Путіна з переконливою перемогою на виборах, які починаються сьогодні. Тому що ніякої позиції, без свободи і немає вибору. Я, в принципі, пропоную продовжити ці самі вітання і от продовжити вітати Путіна з перемогою, яку він вже, власне, отримав, тому що інакшого варіанту там немає. Бо, якщо би ви сумнівалися в тому, я вам нагадаю, знову ж таки, виступ депутата Гурльова. Сегодня были там предложения выборы отменить президента. А зачем? Даже если мы все будем ходить тут носу ковыряться, президент победит на выборах. Это не заслуга кого-то, это его личная заслуга. И я железно знаю, что он победит капитально, так что не снилось ни все, которые там Макроны, Байдены там и все, Шольцы и так далее и тому подобное. Это состояние нашего общества на сегодняшний день. И вот я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на 80% президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, что вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то. І не сумнівайтеся в тому, 80%, та що там 80%, 109% підтримки у Путіна точно є. Дивіться, останні 3 дні Білгород бореться з диверсійно-розвідувальними групами. В місті йдуть обстріли, але це не заважає змушувати мешканців йти і голосувати, адже, каже, треба показати рішучість. Ліпецькою, Калузькою область намагаються атакувати безпілотники. В Воронежській області, я вам показала, вночі був обстріл. Все це наслідком є того, що Путін, власне, при владі, він розпочав війну. Але виборці, коли доходять до виборчих дільниць, кажуть, що тільки Путін може гарантувати їм спокій. Я переживаю о том, что возобновятся сборы на СВО, о том, что могут забрать снова мужчин на войну, о том, что она не заканчивается, о том, что это война про... про бесчеловечность. Там, где людей земля не считает, там, где брат на брата идет. Это, очень тяжелая война, которая нас разрушает. За это я переживаю. Конечно, Путин. Путин? Почему? Потому что с Путиным в текущий момент более спокойно. Он пока что единственный тот, кто дает гарантию спокойствия. СВО, забирают чоловіків, брат на брата идет, бессмысленная война. Но только Путин может нам гарантировать наше спокойное состояние сейчас. Вот только сейчас, только Путин. Я не знаю навіть, хто їм ще може цю гарантувати безпеку. От, наприклад, як нам зараз за вікном лунає повітряна тривога. Певно, саме Путін може гарантувати нам безпеку життя на цій самій території в Україні, на планеті Земля. Спасибо, Владимир Путін, за гарантовану безпечність на будь-якій території цієї планети. І до слова про спокій. О 12-й годині загони Навального заявили, що відбулася детонація їхньої вибухівки на одній із виборчих дільниць Білгорода. І не варто ж забувати, що там ще й Легіон голосує також, власне, своїми снарядами. І поки Легіон голосує, оголосив він також, що є година для того, щоб спуститися в бомбосховищах на території Білгородської, Курської областей, тому що вони продовжать голосувати калібром. А тепер давайте долучимо до нашого ефіру військового експерта. Олег Жданов з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Вітаю вас.
Ну що ж, Міг-31К з аеродрому Сава-Слейка. Нічого нового не відбувається у нас за вікном. Тим не менше, ще раз закликаю всіх берегти власні життя і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. РДК і Легіон Свободи Росії сказали, що будуть голосувати калібром і надалі. І це вже, здається, третій день, коли вони знаходяться в себе вдома. Я думаю, що з 24 лютого вони так довго на своїй території не були. Щоправда, з цілями якось, знаєте, не зовсім зрозуміло. Вони говорять про те, що вони таким чином хочуть розбудити сплячу опозицію, і таким чином вони хочуть, подолати, в ідеалі подолати, звісно, режим Путіна, але у підсумку, хоча б, якщо не зірвати, то максимально завадити виборам, які відбуваються в ці 3 дні. На вашу думку, що з їхніх заявлених ідей, з їхніх заявлених цілей може втілитись в життя, а що лише ціль? Я думаю, все втілиться в життя, просто відсоток втілення або масштаби втілення. Ми розуміємо, що Росія дуже велика країна, але тим не менш, на даний час, до речі, в Білгороді вибори призупинені. Голосування припинено в зв'язку з постійними обстрілами міста. З міста евакувалося більше 7 тисяч автомобілів. Виїхало, по деяким даним, там 7900. Так що з'явилися загони Навального, про які взагалі ніхто не казав і не говорив. І бачите, вони намагаються теж якось завадити проведенню виборів. Так що саме головне їх завдання – це зрушити з місця, зрушити з мертвої точки і показати російському суспільству, показати, що є альтернатива, що є інші сили, які можуть впливати на ситуацію в Російській Федерації. До речі, я забув, батальйон Ічкерія приєднався до... вони вже там, я бачив, використовують в деяких СМІ термін «російські освободительні сили», тому що їх вже, бачите, стає дедалі більше. Так що свою політичну завдання вони виконують. Ну і військово, я так розумію, якщо вже ми говоримо про бойові дії в районі Гайворона, якщо ми говоримо про те, що вони потрохи просуваються вглиб території, поки російське командування вирішує, звідки знімати війська і перекидати туди, то і військове завдання вони теж виконують.